Добрий вечір. Чергова підбірка новин готова до ефіру. Я Тетяна Філіпова. Рада вітати вас зі студії телевізійних новин Миколаївщини. Голова Миколаївської обласної держадміністрації Олексій Савченко звернувся сьогодні до президента України з проханням усунути його від посади на час розслідування загибелі виконуючого обов'язки керівника Миколаївського аеропорту Владислава Волошина. Про це повідомив сам очільник області. Ще вчора на сесії облради заступники голови облдержадміністрації розповіли, що він на лікарняному, а його радник повідомив нашому каналу, що з ним взагалі немає зв'язку. А вже сьогодні Олексій Савченко влаштував брифінг у Києві. Сьогодні звернувся до президента України головнокомандуючого з проханням тимчасово усунути мене від виконання своїх службових повноважень. Також хочу сказати, що щоб уникнути будь-яких політичних спекуляцій, будь-яких гасел, я вважаю це мій свідомий, осознаний крок. Більше того, я готовий спілкуватися з усіма засобами масової інформації, з громадськістю, з громадськими діячами і з правоохоронними органами. Тому будь-які питання з цього приводу, будь-які інсинуації я відкидаю. 18 березня сталася трагічна подія. Загинув виконуючий обов'язки Владислав Волошин. Він був тимчасово виконуючий обов'язки керівником міжнародного Миколаївського аеропорту. З цього приводу достатньо лунає різного роду гасел. Щоб уникнути будь-якої спекуляції, ще раз наголошу, будь-якої спекуляції, я прийняв таке свідоме рішення. Відповідна заява вже написана і зареєстрована в адміністрації президента 30 березня. Олексій Савченко сподівається, що виконувати обов'язки керівника області, поки буде його перший заступник В'ячеслав Бонь. До інших тем. Пожежна сигналізація, плани евакуації та двері проти паніки. На Миколаївщині пожежні разом з журналістами почали перевіряти торговельно-розважальні центри. Наскільки безпечно містянам перебувати у кінотеатрах, відвідувати кафе та робити покупки у бутіках, дізнавався Олександр Гордієнко. Щодня до цього торговельно-розважального центру за покупками та розвагами приходить близько 8 тисяч людей. Керівництво закладу показує, в них є все, аби відвідувачі почувалися безпечно. Аварійні виходи, димовтягувач, протипожежні перегородки, які відсікають сектор, де сталося займання, і сигналізація. Внутрі приміщення кожен орендатор соблюдає. Всередині приміщення кожен орендатор дотримується норм пожежної безпеки. Все, що ви бачите не всередині, і всі системи будівлі, це, звісно, забезпечуємо ми. Забезпечуємо, обслуговуємо та контролюємо. Особлива увага кінотеатрам. Журналістів переконують, тут для попередження пожеж використовують спеціальні будівельні матеріали, димовловлювачі, вогнестійке облицювання стін, декілька спеціальних виходів. Кажуть, залишитись закритими всередині кінозалу тут просто неможливо. Ось ці двері антипаніка, тобто я можу навіть спиною просто на неї тиснути. І зворотньої сторони, чому і зветься антипаніка. Якщо назад ви кудись побігли, захотілося назад повернутися, речі забули або сумку та подумали, що документи важливіші, ніж ваше життя, назад ви не потрапите, ви дістанетесь тільки на вулицю. Та як виявилось, все це не гарантує уникнення проблем у разі надзвичайної ситуації. Денис сьогодні провів до кінотеатру дітей. Вони у залі, а чоловік чекає на закінчення сеансу. Питаємо, що буде робити, якщо в центрі станеться пожежа. Я навіть не знаю, так відразу не можу сказати. Забираю дітвору і на вихід з приміщення. Та де шукати аварійний вихід, якщо звичайний під час пожежі виявиться заблокованим, Денис не знає. Як стало зрозуміло, схеми евакуації та спеціальні вказівники зазвичай залишаються без уваги більшості відвідувачів. Ніколи не звертав на них уваги. Була, не була. У таких випадках першими рятувати відвідувачів мають співробітники ТРЦ. Для цього їх спеціально інструктують. Повідомляють, як користуватися вогнегасниками, які види вогнегасників і у випадку пожежі, як діяти. Але обізнаними виявилися не всі. Які дії? Бігти на сходи, виходити одразу, а що ще? Рятувати себе, тільки ескалатор спадає на думку. Але є ще донизу запасний вихід. Ну, це те, про що ми знаємо.
Підвищену увагу до розважальних центрів спровокувала нещодавня трагедія в місті Кемерово в Росії. Ця перевірка була попередньою за ініціативою самого ж торговельно-розважального центру. Але вже з понеділка співробітники управління надзвичайних ситуацій офіційно перевірять в місті усі заклади з масовим перебуванням людей. Є розпорядження Кабінету міністрів. Є розпорядження Кабінету міністрів, є доручення нашої держслужби відносно проведення перевірок об'єктів із масовим перебуванням людей, шкіл, дитячих садків, лікарень із нічним перебуванням людей та інших. На сьогоднішній день ми вже склали відповідний план, графік, внесли зміни до тих, що в нас були, і з понеділка починаємо перевірки. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Чи є майбутнє у сільських клубів та будинків культури в умовах децентралізації? Відповідь на це запитання в Олександрівській об'єднаній територіальній громаді шукали учасники акції «Від громади до громади». У межах проєкту спеціалісти обласного управління культури та представники Центру народної творчості протягом року відвідують новостворені громади. Мета поїздок – не просто перевірка змін у ОТГ, а надання практичних порад для покращення та оптимізації роботи на місцях. Цього разу учасники акції приїхали до Олександрівської територіальної громади. Тут працює 3 будинки культури та 1 сільський клуб. Усі споруди зведені ще за часів Радянського Союзу. Всі заклади, майже всі заклади потребують дуже багато, великих ремонтів. В тому році ми за рахунок інфраструктурної субвенції відремонтували дах в Трикасовському сільському будинку культури, здійснюємо ремонт у Воронівському будинку культури, зробили ремонт Олександрівської дитячої школи мистецтв. Окрім ремонтних робіт, із об'єднанням у територіальну громаду розширилось розмаїття гуртків за інтересами. Для населення кількістю понад 11 тисяч наразі діє 14 клубних формувань та колективів різного напрямку. Діток у нас 40 чоловік займаємо, і дітки талановиті. Займаємося зараз ми в будинку культури, при школі теж займаємося. На конкурси їздимо, всевозможні, які проходять. Якщо буде любов до танцю, то й буде. От я люблю, мені подобається танцювати з тим самою і вчити дітей. Наразі основний напрямок роботи закладів культури – зацікавити молодь. Молоді, звичайно, потрібно десь проводити час свій. Залучаємо молодих студентів, хлопців, дівчат до танців, до художньої самодіяльності. У нас багато молоді, які вже школу закінчили, є студентами, навчаються, але коли треба, ми їх кличемо, що потрібно до нас, десь на якийсь захід. 12-річна Аліна із села Трикрати відвідує 3 гуртки. Дівчина співає, читає вірші та танцює. Мені найбільше подобаються танці, тому що ми їдемо виступати, там, танцювати, дивляться там всі. Ми виступали, їздили в Миколаїв, там теж мені подобалося. Ось сюди приїхали, в город їздили, в Миколаїв, так постійно. Якби не було танців, то було сумно. Втім, є й проблеми. Одна з основних – відсутність профільних спеціалістів на новостворені посади. Зокрема, не вистачає менеджерів з культурних проєктів. Тому на допомогу в розробці плану подальшого розвитку звернулися до обласних спеціалістів. Хотілося б через 5 років приїхати і побачити те, що сьогодні в проєкті стратегії розвитку кожної громади, те, що вони показують і те, що, чим вони пишаються. Що сьогодні ми прийшли до того, що повинна бути інфраструктура, інтернет, вай-фай, будинки культури, арт-кафе, сцена. Для того, щоб сьогодні залучати молодь до культури, потрібно перш за все привести до порядку інфраструктуру. Культурна акція «Від громади до громади» громади триває. Наступного разу із візитом перевіркою відвідають Прибужанську ОТГ. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 29 березня в місті Очакові відбувся другий зональний етап обласного фестивалю дружин юних пожежних. Цього разу за перемоги мали змогу поборотися команди Новоодеського, Миколаївського, Вітовського та Очаківського районів області.
На юних учасників чекало два завдання – домашнє, тема якого – безпечний спосіб життя, дорога у щасливе майбуття, та плакат соціальної реклами. Діти готували їх напередодні. Роботу команди Очаківський ЗОШ номер 1 «Оптимус» члени журі оцінили найвищими балами. Далі дюпівці представили творчі номери. Через танці та пісні школярі розкрили тематику профілактики пожеж, надзвичайних подій та ситуацій, популяризуючи при цьому професію пожежного рятувальника. Журі оцінило змістовність та оригінальність розкриття теми, творчий задум та театральну майстерність. Перемогу вибрала команда «Дюб Блискавка» Вітовського району. Другу сходинку посіли учасники з Нової Одещини – команда «Флешка». Третє місце розділили між собою команда «Прометей» Миколаївського району та «Оптимус» з міста Очаків. За жагу до перемоги грамоти отримала команда «Бійці Вогняного фронту» з Очаківського району. Наш випуск закінчено. Більше новин буде о 19-й годині. Побачимось в ефірі.